Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск п'ятниці, 29 березня. Студію ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні теми дня. У публічному акціонерному товаристві «Хмельницькгаз» оскаржуватимуть в суді рішення Національної комісії про стягнення 850 тисяч гривень штрафу. Меблі для втілення освітнього проекту «Нова українська школа» за кошти громади придбали для учнів Солоп'ківецької школи Ярмолинецького району. 40 гімнасток обласного центру фізичного виховання учнівської молоді змагаються на Кубку міста Хмельницького зі спортивної гімнастики. ПАТ «Хмельницькгаз» не робитиме перерахунків населенню та оскаржуватиме штраф у сумі 850 тисяч гривень, який зобов'язала сплатити Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Про це заявив комерційний директор товариста Олександр Надольний. На його думку, рішення Національної комісії неправомірне і перерахунків до 5 квітня населенню не буде. Штрафні санкції, каже Олександр Надольний, стосуються того, що обсяги спожитого природного газу ПАТ «Хмельницькгазом» були приведені до стандартних умов, які передбачені, зокрема, законом України. Є договір типовий, де чітко вказано, що за розрахункову одиницю розподіленого та спожитого природного газу береться один кубічний метр природного газу, приведений до стандартних умов, визначених в Кодексі газорозподільних систем. Отже, за що на нас було накладено штраф, і як регулятор на свої ж законодавчі акти, посилаючись, накладає штраф і підписує ці нормативні акти, потім сам їх не виконує. Для нас, в принципі, це абсолютно незрозуміло. І рішення регулятора є абсолютно просто заполітизоване. Так на прес-конференції прокоментував рішення про штраф, накладений Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, комерційний директор ПАТ «Хмельницькгаз» Олександр Надольний. Зокрема, комісія зобов'язала товариство до 5 квітня зробити споживачам перерахунок за невиконання рішення про заборону дорахувань у платіжках за газ і за порушення ліцензійних умов. Повний тариф 8,54 за кубічний метр. І далі йде торгова націнка, отримує «Хмельницькгазбуд», транспортування отримує «Укртрансгаз», розподіл отримує ПАТ «Хмельницькгаз». Хмельничанка Марина Сіроглазова каже, у тарифі закладено кілька розцінок. Якщо повний тариф 8,54, значить, з них природний газ написано, отримує НАК «Нафтогаз Україна» 7,48, ну і там далі, 7,48, якщо округліть. Торгова націнка, значить, 0,19, транспортування отримує оце, що «Укртрансгаз» 0,17, далі розподіл отримує ПАТ «Хмельницькгаз» 0,71. За січень от, 167,86. Тариф Марина вважає завищеним і каже, що люди, котрі проживають у власних будинках, сплачують ще більше. Багато дуже знайомих в приватних будинках. Це от для них це досить складна ситуація, тому що їм треба дійсно дуже багато кубів для того, щоб опалити, обігріти свою оселю. Навіть якщо оселя невеличка, все одно виходять дуже-дуже великі суми. На мою думку, що по відношенню до іншого населення, яке чесно відноситься і відверто до своїх платежів, відповідально, то це буде несправедливо. У публічному акціонерному товаристві «Хмельницькгаз» вважають рішення комісії неправомірними. Кажуть, через недоопрацювання держави на підприємстві зафіксовані збитки, а тому свої права відстоюватимуть у суді. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. 12 випадків звернень про підкупи виборців надійшли до поліції області за останній місяць передвиборчої кампанії. Такі дані озвучує координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Хмельницькій області Андрій Попик. За його словами, офіційно ці випадки не зафіксовані.
жодного кримінального провадження поки, ну, за результат, за даними національної поліції, які нам надали, немає, тому що, скажімо, дуже багато надходить повідомлень, що там проводять підкуп, один кандидат проводить підкуп, другий проводить підкуп, так? Але ми не бачимо конкретних кримінальних проваджень, так? Тобто, якщо їх немає, значить немає поки ознак злочину, тому що дуже часто питання про підкуп використовують і просто політичні партії, і кандидати для того, щоб бути на слуху і ніби дискредитувати опонента, так? Або громадяни, які не зовсім ще розбираються в то, або, можливо, є ознаки підкупу, але вони не підтвердилися. За словами Андрія Попика, підкупи виборців відбувалися приховано. Що таке підкуп? Підкуп – це коли людині пропонують якісь матеріальні вигоди за її голос, або за неучасть в голосуванні, або за винос бюлетеня з виборчої дільниці, так? Тобто за ось такі речі. Якщо є така пропозиція, так, тоді це однозначно є підкуп виборців. Так? Питання в тому, що такі речі вони не робляться на вулиці, ніхто не стоїть з табличкою «Куплю голос». Так? Тобто, якщо такі речі відбуваються, вони відбуваються конспіровано, відбуваються з якимись, скажімо, через яких низку попередньо знайомих осіб, і тому виявлення їх зазвичай важке. Андрій Попик каже, 3000 короткотермінових спостерігачів від громадянської мережі «Опора» стежитимуть за ходом виборів у Хмельницькій області. Як розповіла прес-секретар Національної поліції Хмельницької області Інна Глега, за підкуп виборця передбачена кримінальна відповідальність за статтею 160. Санкція статті передбачає або штраф від 1700 гривень, або обмеження волі строком на 2 роки. На кожній з 1537 дільниць області для охорони громадянського порядку залучатимуть одного працівника поліції. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції Хмельницької області Дмитро Міхалець. За його словами, на допомогу правоохоронцям будуть задіяні курсанти навчальних закладів системи МВС та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. 11 протоколів про порушення під час передвиборчої кампанії складено станом на 29 березня, розповідає громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Хмельницької області Володимир Гарієвський. За його словами, всі вони передані до суду. Переважна більшість порушень – це пов'язані з агітаційними матеріалами, розміщення агітаційних матеріалів, наприклад, без вихідних даних, тобто не вказано, хто замовник, хто виготовив, який тираж, особа відповідальна за друк, розміщення не встановлених місцях. На законі заборонено розміщувати на органах державної влади, місцевого самоврядування, на пам'ятках архітектури, місцях, що перешкоджають дорожньому руху, або ті, які порушують правила благоустрою. Ну, наприклад, те, що порушення фіксувалися в Хмельницькій області, це розміщення на балконах житлових будинків, оскільки згідно правил благоустрою, це зовнішні фасади будівель, там потрібно погодження місцевого самоврядування. Відповідно, поліцією складалися протоколи про адміністративні порушення. Володимир Гарієвський каже, судових рішень стосовно цих протоколів поки немає. Військові комісари під час виборів у неділю не чекатимуть на дільницях призовників строкової служби. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного військового комісара Володимир Гучок. За його словами, представників військових комісаріатів на виборчих дільницях не буде. Нагадаю, 1 квітня стартує весняний призов. Це фейкова інформація, яка прозвучала на наших каналах. Не знаю, хто так підкинув такого жару цей вогонь. І може хтось хоче зірвати призов на строкову військову службу. Я кажу, що в нас в області такого не було, не буде і, ну, взагалі такого не передбачається. 16 письмових звернень, 5 на гарячу лінію та 8 на сайт Держпродспоживслужби надійшло від жителів області після того, як було скасовано обов'язкову наявність в магазинах та місцях громадського харчування книги скарг. Про це розповідає головний спеціаліст інспекції з питань захисту прав споживачів Хмельницької області Тетяна Левкун. Як вважають представники бізнесу і Міністерство економіки та торгівлі, економічного розвитку та торгівлі, що книга в європейських країнах такої книги-відгуки пропозиції немає, що вона ще, як кажуть, з Радянського Союзу застаріла. Після, як кажуть, протягом цього місяця, після відміни книги-відгуки пропозиції, ми зустрічалися на перевірках з представниками дійсно бізнесу, суб'єктом господарювання, і більше
більшість суб'єктів господарювання вважають, і не від в них ці книги відгуки пропозицій так і є в куточках споживача. Нововведення теж є, що в кожному районному центрі від відділу захисту споживачів є представник, який проводить консультації, надає роз'яснення законодавства про захист прав споживачів в кожному районному управлінні Держпродспоживслужби. За словами Тетяни Левкун, книги скарг зараз замінили більш сучасними засобами комунікації – це кол-центри і різні засоби зворотного електронного зв'язку. Нагадаю, 6 березня Кабмін скасував книги скарг, відгуків і пропозицій. 66 пар та стільців для класів освітнього проєкту «Нова українська школа» придбали для Солобковецького загальноосвітнього закладу 1-3 ступенів Ярмолинецького району. Про це розповів сільський голова Сергій Когут. За його словами, меблі закупили за кошти громади. Подробиці – далі в сюжеті. Сучасні одномісні парти для учнів початкової школи отримали у Солобківцях Ярмолинецького району. На сьогодні всі початкові класи повністю оснащені меблями за стандартами нової української школи, каже директорка Солобковецької ЗОШ Наталія Ткачук. За її словами, заклад потребує ще заміни меблів та техніки в інших класах. Планується ще на природничо-математичний цикл. Також заміна меблів і заміна техніки. Нам потрібно лінгвістичний клас, дуже потрібний. Нам потрібний кабінет історії, також дуже потрібний. Нам потрібний бібліотеці, мультимедійний простір і сам бібліотечний простір, самі бібліотеці. Мультимедія, щоб також була. На території громади діє три школи – Солобковецька, Глушковецька та Стріховецька, в яких загалом навчаються 376 учнів. Минулого року на обладнання для молодших класів громада до освітньої субвенції додатково виділила 300 тисяч гривень. Цьогоріч за кошти громади планують закупити інтерактивні дошки. Про це каже Солобковецький сільський голова Сергій Когут. На сьогоднішній день в Солобковецькій школі є дві інтерактивні доски. Ми хочемо, щоб у нас в кожній школі було мінімум дві доски інтерактивні. На Солобківці ще плануємо додати одну і укомплектувати Глушківці і Стріхівці. На Хмельниччині діє 680 загальноосвітніх закладів. Минулого року область отримала 40 мільйонів гривень освітньої субвенції. Про це каже директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Додає, цього року отримали 43 мільйони гривень, які розподілили на шкільні заклади. В минулому році було на Солобковецьку ОТГ виділено всього 166 тисяч гривень, в цьому році 143 тисячі гривень сумарно. Але тішить те, що влада Солобковецької об'єднаної територіальної громади вона наскільки активно включилася в провадження нової української школи, що вона, не чекаючи коштів освітньої субвенції, за власні кошти забезпечує процес закупівлі меблів. Нагадаю, Солобковецька об'єднана територіальна громада утворилася 29 жовтня 2017 року. Тоді ж поставили собі за мету за 3 роки повністю забезпечити всі молодші класи сучасним обладнанням, меблями і новою технікою, каже сільський голова Сергій Когут. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділляцентр. 40 спортсменок віком від 7 до 14 років змагаються на Кубку міста Хмельницького зі спортивної гімнастики серед дівчат. За підсумками дводенних змагань, кращі учасниці увійдуть до збірної команди області та виступатимуть на чемпіонаті України. Наші змагання приймали участь. У наших змаганнях брали участь самі молоді спортсмени 2010 року народження. І самі старші – це 2004 року народження, 14 років. Дівчата виступали від першої юнацького розряду і до майстрів спорту. 14-річна Маргарита Козловська спортивною гімнасткою займається 8 років. Спортсменка каже, мріє перемогти на Олімпійських іграх. Здавалося б, що пройшло 8 років, вже хвилювання не має бути, але все одно перед кожними змаганнями хвилювання трішки є. Я виступаю за програмою майстра спорту, але так як мені ще немає 16 років, то свідоцтва немає. Напевно, кожна гімнастка мріє поїхати на Олімпійські ігри, це, напевно, мрія кожної гімнастки. Віолета Сяндри виступає за програмою кандидата майстра спорту. Вона займається спортивною гімнастикою з 7 років і зараз готується до виконання нормативу майстра спорту. Я сама дуже хотіла займатися цим видом спорту і попросила, щоб батьки мене віддали на цей спорт. Я 6 разів на тиждень займаюся по 4-5 годин. Наступне змагання спортивної гімнастики пройдуть у Хмельницькому 18-19 квітня. Це ж буде відбір на чемпіонат України. Андрій Гуманий, Олександр Грушевський. Новини Поділляцентр.
Наш випуск на цьому завершено. Я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!